І просто у ці хвилини у Сполучених Штатах Америки Арсеній Яценюк зустрічається із президентом США Бараком Обамою. Раніше виконувач обов'язків голови уряду прийняв держсекретар США Джон Керрі. Зустріч відбулася за зачиненими дверима. Деталей обох зустрічей поки не повідомляють. Тим часом у Криму заявили, до складу України більше не повернуться. І далі надходять повідомлення про блокування та штурми нових українських частин на півострові. Так, захоплено пост радіотехнічної розвідки в Оленівці. В Бахчисараї частина в облозі вже другий день. Усю ніч тривала облога одного з найбільших збройних арсеналів в Інкермані. А на під'їздах до Криму заміновано хлібні лани. Про все детальніше Юлія Янчар. У Криму так само тримають в облозі військові частини, намагаються переманити на бік Росії українських військових. У Бахчисараї 20 російських бійців вимагають від українських зрадництва. Військову частину автомобільного батальйону російські військові штурмують не вперше. Зранку було відео, де 4 військові вантажівки виїхали у напрямку Сімферополя, однак згодом повернулися і готуються до штурму. Ось у Севастополі склад озброєння, що розташований в Інкермані, українським військовим вдалося відстояти. Напередодні ввечері частину оточило близько 70 озброєних російських вояків і самооборонців. Під прицілом гранатометів вимагали здати усю зброю, а це, до речі, один з найбільших складів зброї в Україні. Цілу ніч тривало це протистояння, однак сьогодні зранку нападники таки відступили. Про своє нерадісне життя в одній з феодосійських частин повідомили морські піхотинці. Відео виклали в мережу. На ньому колишній військовослужбовець цієї частини розповідає, як тільки почув про тиск російських військовиків, повернувся на службу, бідкається продукти і гроші їм на всі потреби, дає не держава, а місцеві, а оборонятися і взагалі нічим. В шокі від того, що нашому государству... Наш батальйон взагалі став не нужен. Матросів всіх, офіцерів кормять люди, допомагають деньгами. Взагалі в часті нічого нету. Коли я ще служив срочку, хоч щось було, а зараз взагалі немає. До такої степені, що мішки навіть звичайні блокпости виставляють. Все приходилось покупати за гроші народу. Тот, хто вірить на цій клятві, буде тут як і гражданський, так і воєнний. Нормальні хлопці нас не бросають, завжди з нами. Так що морпі фірми завжди. Ось так кримчани в аеропорту Сімферополя вітають першого і останнього президента Криму Юрія Мішкова. Депортований ще у 90-х повернувся до Криму, аби взяти участь у референдумі. Я прошу Верховний Совет розрішити мені участь в референдумі. Я гражданин Республіки Крим. Захищати Крим зібрались і кубанські казаки. Приїхали озброєні до зубів, боронити мир і спокій автономії. Ось вони перевіряють автівки в Сімферополі, Севастополі та Керчі, а ось освоюються на блокпості із колишніми беркутівцями. Нас прибуло сюди, в Крим, більше нескольких тисяч казаків. Тут, на цьому блокпосту, я вважаю, на такому найбільш обостреному участку, знаходяться також казаки, які сьогодні з оружием в руках несуть ту саму службу по тому, щоб не пропустити сюди радикально настроєні сили і так далі зі сторони України. Нам взяти під охорону автовокзали, железнодорожний вокзал, взяти під охорону адміністративні здання. Тим часом по той бік блокпосту вже в Херсонській області цієї ночі співробітники СБУ затримали російських шпигунів. Головний у групі з Рязанської області був під прикриттям українського громадянина з прізвищем Арбузов. Після затримання зізнався, що ціль розвідної групи – вивчення ступеню готовності Збройних сил України на Херсонщині. А в тому ж таки Чонгарі, який називають воротами до Криму, вже тиждень у страху живуть місцеві мешканці, бо селище опинилося на умовній лінії вогню між двох воєнізованих блокпостів. А останніми днями взагалі нажахані, бо росіяни замінували їхні господарські поля із озиминою. Більше про це знає Олена Геращенко. Чонгар – селище на межі Херсонщини і Криму. На під'їзді до нього – блокпост українських прикордонників. У поміч їм – миколаївські десантники. Кажуть, поки все спокійно. У нас є всі средства для того, щоб зупинити противника на якесь определене час, щоб підтягнулися наші головні сили. Ну і найголовніше, що наш моральний дух дуже високий, тому що, прежде всього, це всі десантники, які готові воювати до останнього.
Не только последнего патрона, а до последнего вздоха. А це чонгарські поля. На них зеленіє пшениця. Місцеві мешканці кажуть, врожай має бути хорошим. Та віднедавна на лани люди дивляться зі сльозами на очах. Вони заміновані. От буквально на горизонті, там вже замінірувані поля, охороняємо неізвісними лицами і в камуфляжній формі, без опознавательних знаків. Не дай Бог на случай війни і все це взорветься, це просто буде непредсказуємо. Пані Тетяна розповідає, російські військові у селищі з'явилися тиждень тому. Зайняли позиції на околицях з боку півострова, поблизу затоки Сиваш. Облаштували блокпост. Ми коли побачили БТРи, які йдуть по селу, у нас просто такий материнський крик, материнські сльози. Це просто не передати. Жінка на власні очі бачила, як військову техніку потім ховали у полях. БТРи, да, вони закапували БТРи. На вулицях Чонгара нелюдно. Місцеві не приховують, бояться. Адже саме їхнє прикордонне селище може в будь-який момент стати полем бою. Дехто уже готується до евакуації. Був момент, коли хотілося вже речі на всякий випадок зібрати, але потім якось остили. Зараз тільки документи лежать зібрані на всякий випадок. Втім, немало і тих, хто тікати не збирається. Кажуть, якщо прийде ворог, домівки боронитимуть. Хоча все ж сподіваються, до війни з росіянами не дійде. Прийшли захищати. От кого нас захищати? От кого? От по логіці. От кого? От, ну, у нас меня русских. Тебя, на... Меня от тебя, вот меня от тебя? Ну как это так? Мы жили при бандитах, при коррупционерах мы жили. И при одной власти, и при оранжевой, и при бело-голубой власти мы жили. И еще при каком мы там не жили. Ну, мы себя чувствовали вольно, свободно. А за селищем, з боку Криму, від учора позиції зайняли ще одні українські прикордонники. Перевіряють авто, що виїжджають із півострова. Не наблюдали там ніякої воєнної техніки. Никакой не видел. А я ночью заехал, сейчас выехал. Все спокойно по дороге? Да. Та найголовніше їхнє завдання, кажуть чоловіки, стримати ворога. Щоб у разі наступу українські вояки встигли підтягнутися на допомогу, а чонгарці сховатися. Олена Геращенко, Артем Дежинков, програма «Вікна», СТБ.